Чому Ілон Маск пустився у танок в Китаї? Як морські леви поцупили катер? Та які фільми здобули «Золотий глобус» у Голлівуді? Про це та інше в нашому огляді. Компанія SpaceX здійснила перший в новому році запуск ракети-носія Falcon 9. Вона вивела на орбіту чергову партію супутників системи Starlink, які повинні забезпечити швидкий і надійний доступ до інтернету з найвіддаленіших куточків Землі. У 2020-му відправити в космос мають ще 1500 сателітів. Загалом інтернет Сузір'я включатиме 30 тисяч апаратів. Астрономи побоюються, така кількість супутників на навколоземній орбіті заважатиме спостереженням. Утім, керівництво SpaceX обіцяє завчасно надавати вченим дані, необхідні для коригування їхньої роботи. Засновник Тесла Ілон Маск станцював на відкритті нового заводу компанії в китайському Шанхаї. Під час церемонії презентації першого автомобіля, побудованого поза територією США, мільярдер зняв піджак і пустився в танок. Пізніше він виклав відео свого танцю в Твіттері і підписав: «На гігазаводі Тесла в Шанхаї. Небезпечно для перегляду на роботі». Завод Тесла в Китаї побудували в рекордні терміни. Запуск виробництва нового позашляховика дозволить наростити виробництво в Піднебесній до 250 тисяч електрокарів на рік. Шпаки влаштували авіашоу в Ізраїлі. Зграя птахів кружляла над Святою Землею, вимальовуючи у небі величезні чорні хмари чудернацьких форм. Демонстрацію вищого пташиного пілотажу жителі міст і селищ, розташованих неподалік ізраїльської постелі Негев, спостерігають щозими. Це захоплююче видовище стало настільки регулярним та звичним, що помилуватися ним на початку року з'їжджаються і орнітологи, і просто любителі птахів з усіх кінців Ізраїлю. У США морські леви викрали катер. Курйозний інцидент вдалося зняти на відео. У затоці біля американського міста Олімпія в штаті Вашингтон тварини вагою понад одну тонну кожна розташувалися на катері та вирушили у морську прогулянку. За словами очевидців, до парочки намагався долучитися і третій морський лев, але ті вирішили, що він зайвий, та прогнали. Врешті-решт посудина не витримала. Морські мандрівники втопили свій засіб пересування. У Голлівуді оголосили лауреатів премії «Золотий глобус». П'ятисерійний фільм «Чорнобиль» визнали найкращим серед коротких серіалів. Призи отримала американська сімейна сага «Спадкоємці» і британська комедія «Погань». Фільм британського режисера Сема Мендеса про події Першої світової війни 1917-й назвали найкращою драмою. Врожай призів зібрала комедія Квентіна Тарантіна «Одного разу в Голлівуді». Іменитого режисера відзначили за сценарій картини, а Бред Піт став найкращим актором другого плану.